Пан Сергій Далекобійник поспішає додому у Вінницю. Нині в нього справді вдалий день, адже нарешті потрапив в Україну. У черзі на українсько-словацькому кордоні стояв з суботи. Великий дуже наплив машин. І за те, що польські кордони перекриті. Я був на Польщі, ну я побачив, що таке виходить, і поїхав сюди. Чоловік проїхав зайвих 600 кілометрів, адже польський кордон блокують. Польські перевізники заблокували рух на вантажних пунктах пропуску ще 6 листопада. Майже 3 тисячі українських перевізників заблоковані на КПП Яготин-Дорогогуцьк, Краківець-Корчова, Рава-Руська-Гребенне. Перевізники Польщі виступають, зокрема, за відміну транспортного безвізу українцям. Утворилася черга і на кордоні зі Словаччиною. Звернемо наліво, то сідем Єдипет, то знімай скільки хочеш. На пункті пропуску Вишнє-Нємецьке поки кордон не блокують. Але вчора польські перевізники влаштували годинну акцію протесту неподалік КПП. Просили словацьких колег долучатися до протесту. В Ніцах поблизу українського міста Ужгород. Zostaliśmy zaproszeni przez przewoźników słowackich, przez to stowarzyszenie słowackie. Jest to stowarzyszenie przewoźników. Zostaliśmy poproszeni o pomoc, o pomoc w proteście. Українські перевізники розповідають, черга з вантажівок на території Словаччини тягнеться близько 30 кілометрів. Вони ж не пускають, в села не пускають. Вони пускають, от де свободне місце. Ми на дорозі стоїмо. До села дійшли. Машини остановили. Через село проїхали, знову поставали в полі. Якось так. Гляньте на мене, не брити, не мити, 4 доби в полі жити. Як ви думаєте? Уявляєте? Черги тут наразі утворилися через великий наплив вантажівок, пояснюють закарпатські митники. Станом на сьогоднішній ранок на 8:00 перед пунктом пропуску Вишнє-Нємецьке, за даними словацької сторони, перед пунктом пропуску було в черзі біля 900 транспортних засобів. Тобто черга збільшується, все більше кількість транспортних засобів обирає саме цей пункт пропуску. Додають, працюють в інтенсивному режимі, але пропускна спроможність пункту пропуску обмежена. Організована робота в пункті пропуску таким чином, що в середньому митне оформлення контроль та відповідно пропуск транспортного засобу займає порядка 20 хвилин. Звичайно, кожен транспортний засіб контролюється. Що стосується застосування рентгенської техніки, то це порядка 40-50 машин за зміну робочу проходить сканування, тобто більшість вантажів ми все-таки скануємо на в'їзд. Це пришвидшує, це задля пришвидшення митного контролю. Ми маємо 4 смуги, ви можете побачити 4 смуги, по яким здійснюється митний контроль і митне оформлення транспортних засобів. Натомість зі словацької сторони це лише 2, тому ми готові приймати абсолютно ту кількість, яку нам словацька сторона буде пропускати. Очільник Держагентства відновлення Мустафа Наєм заявив, що вимоги польських перевізників щодо повернення дозволів для України залишаються без відповіді. Українська сторона пропонувала польським колегам запустити порожній транспорт через пункт пропуску, де наявна відповідна смуга. Але наразі питання не вирішено. Перевізники сподіваються, що конфлікт представники влади у швидкому часі вирішать, а словацька сторона до протесту не приєднається.